Або вимкніть російську мову, будь ласка, бо це не є. Чекайте, давайте без зайвих емоцій. Російську мову і російські серіали фізично увірують. Так, волонтерки Ярина Чорногуз та Анастасія Конфедерат просять водія автобуса компанії «Віне» вимкнути російський серіал. Той відмовляє і просить запитати думку інших пасажирів. Волонтерки пояснили, беруть участь у бойових діях на сході України і вважають такі серіали в громадському транспорті російською пропагандою. Хто за те, щоб вимкнути російську мову? Хто підтримує? Ну, це все є на відео. Що там є, там, яка різниця? Ми вас туди не посилали, ви убійці, ви їздите туди. Отак. Це досить. Це порушує наші моральні якісь комфортні зони, і ми вирішили вийти з автобуса. Нас не випхали. Це не було насильно. Не отримавши підтримки, дівчата зійшли з автобуса посеред траси та добиралися до Рівного автостопом, а вже звідти іншим автобусом до Києва. Кожен свій крок Ярина Чорногуз оприлюднювала на сторінці у Фейсбуці, на що відреагували знайомі дівчат та волонтери. Вони прийшли до автовокзалу чекати водія автобуса, що залишив дівчат посеред траси. Чесно, я думала, що коли я напишу цей пост, що люди не відреагують, що вони поведуться десь так само, як публіка в автобусі. Ми тут усі зібралися для того, щоб подивитися вночі цьому водію, цьому негіднику фактично. Ось таке вчинив. Я дуже сподіваюся, що він собі прибуде. Прибути на столичну автостанцію за розкладом автобус мав у першій ночі, проте так і не з'явився. Компанія-перевізник «Вінев» на своїй сторінці у Фейсбуці попросила у жінок вибачення. По-перше, адміністрація видає на кожний автобус флешки з українськими стрічками. Тому нам на даний момент не зрозуміло, як російськомовний фільм з'явився на екрані автобуса. По-друге, що найбільше вразило нас, це реакція водіїв, котрі відмовились вимкнути його на прохання дівчини. Ми намагалися зв'язатися з водієм автобуса, щоб почути його позицію. На дзвінки він поки що не відповідає. Дар'я Кінча, Вікторія Синиця та Сергій Швець. Новини на Суспільному.